Всім привіт! Мене звати Зузанна Євтушик і дуже рада, що я зараз з вами. Сьогодні ми поговоримо на тему «Шановна пані, шановне пані», значить про це, як звертатися до інших осіб польською мовою. Мабуть, для вас це все легко, мабуть, ні. Тому що цих звертань в польській мові до інших людей справді є досить багато, правила не завжди дуже чіткі, так що варто розглянути цю тему. І спочатку давайте розглянемо це, що, мабуть, найлегше. Це «ти», коли ми звертаємось до людей на «ти». Ну, це, звичайно, перше, що ми можемо сказати, це «діти». І неважливо, чи вони наші, чи вони не наші. До дітей ми звертаємося через «ти». І мені здається, так взагалі в усіх мовах світу це працює, що до дітей ми звертаємося на «ти». Тут може бути один нюанс, що якщо дитині більше 15, то можна подумати, чи звертатися через «ти» чи ні. Тут просто деякі люди, які не хочуть когось образити, вони вже вибирають більш формальну форму звертання до такої особи. Ну, просто тому, що люди виглядають по-різному, і, мабуть, ця дівчинка, вона повнолітня, а, мабуть, ні. І тоді, якщо там з 15, і ми знаємо, що якомусь хлопцю чи дівчині 16-17 років, ми, звичайно, можемо сказати «ти», і це нормально. Але якщо ми людину не знаємо, і ми так думаємо, мабуть, їй 16, а мабуть, їй 19, тоді зазвичай ми виберемо більш офіційну, більш формальну форму. Крім того, є, звичайно, члени сім'ї. І я можу вам сказати, що зараз, в наші часи, в 21 столітті, я не чула, щоб хтось звертався до якогось члена сім'ї інакше, ніж через «ти». Неважливо, чи це член сім'ї старший за нас, чи младший, молодший, це неважливо. І до батьків, і дідусів, тіток і так далі ми звертаємось через «ти». І, звичайно, вони до нас теж звертаються через «ти», це нормально, отже ми діти, внуки, правнуки і так далі. І я хочу вам сказати, що зараз у 21 столітті я не чула, щоб хтось звертався до своїх батьків інакше, ніж через «ти» в Польщі, в польській мові, але так не було завжди. Ми до цього дійдемо. А поки, звичайно, можу вам сказати, що через «ти» звертаємось також до тих, кого ми знаємо, до наших знайомих, друзів і так далі. Але це, здається, логічно, правда? А що далі? Далі у нас звертання на «ви». І звертання на «ви» в польській мові зараз, так як це зараз використовується, воно використовується виключно в неформальних стосунках. Це означає, що так як до однієї дитини ми кажемо через «ти», до двох, трьох, до групи дітей ми скажемо «ви». Так само до членів сім'ї ми скажемо «ви», але треба пам'ятати, що це не є формальна форма звертання. Це просто множина. Тобто, тут вже не один член сім'ї, ми не звертаємось до однієї бабусі, а, мабуть, це бабуся і дідусь, або дві бабусі і так далі. Це просто множина. І, звичайно, до знайомих та друзів ми теж звертаємося через «ви», якщо це якась група або хоча б дві особи, тобто множина. Але я тільки що вам сказала, що я не чула, що в 21 столітті хтось звертався до батьків через інакше, ніж через «ти».
Я не чула, це правда. Але можу вам сказати, що ще в 20 столітті бувало, що діти до батьків зверталися через «ви». Взагалі, я можу вам сказати, що «ви» зараз – це неформальне звертання до мінімум двох людей. Але колись було трішки інакше. Тому що ви точно знаєте, що є пан-пані, до цього ми зараз дійдемо. Але от пан – це особа, яка панує, в неї є влада. І ще до Другої світової війни в польській мові пан ми вживали лише до тих, хто дійсно мав якусь владу. Це була або дуже освічена людина, це був викладач, це був лікар, солдат, або це, звичайно, була шляхта. Тобто це мій пан, так, я працюю на нього і так далі. До інших осіб, до працівників на різних заводах, до фермерів і так далі, а люди зверталися через «ви». Про це не всі знають, особливо ті, хто вивчають польську мову. Вони не знають про такий історичний елемент, але це характерно для всіх слов'янських мов. Це просто в польській мові зараз вже так не вживається, але це такий історичний нюанс, який може вас зацікавити. Що у нас ще до Другої світової війни були два варіанти офіційного звернення до людини. Це або було «ви», або якщо це була високопоставлена людина, вище за нас поставлена людина, тоді ми зверталися через «пан». І тільки тоді. Все змінилося після Другої світової війни, тому що тоді була трішки інша ситуація. Комуністична влада в Польщі, звичайно, за впливом російської мови, хоча Польща не була членом Радянського Союзу, ми були під великим його впливом, і ми були також під впливом російської мови, тому люди почали звертатися, члени партії почали звертатися один до другого через «ви». І появилися такі форми, як, наприклад, «товажишу», «помужче». Ну, це, звичайно, такі форми, які бувають і в російській мові. Я можу вам сказати, що моя бабуся розповідала про це, що в неї вдома ніколи не було такого, щоб вона до своєї мами сказала через «ти». Вона чула, моя бабуся народилася в 46-му році, вона чула, що десь в містах діти починали говорити на «ти» до батьків, це було для всіх великим шоком, тому що в селі до батьків діти зверталися через «ви». Зараз вже такого немає, так як я вам це раніше сказала. Але колись звертання через «ви» до батьків було нормальним. І зараз ми вже знаємо, що такого немає. Я вже сказала, що є офіційна форма «пан», але, звичайно, це лише одна з п'яти офіційних форм, які у нас є. Ми вживаємо ці форми залежно від того, до кого ми звертаємося. Отже, у нас є пан, якщо ми звертаємось до одного чоловіка, пані, якщо звертаємося до однієї жінки. І це дуже легко, так здається, тому що пан і пані існує також в українській мові. Правда? Правда. Це, що не завжди вживається, це інша ситуація, а це, що вони існують, мені здається, це вже, якщо хтось знає українську мову, повинен розуміти, коли пан, коли пані. Це не повинно бути проблемою. У множині, залежно від того,
до кого звертаємося, маємо три різні форми. І це пані, якщо це дві або група жінок, панові, якщо це двоє чоловіків або група чоловіків, а якщо у нас пара, чоловік і жінка, або у нас група, змішана група людей, тоді у нас панство. І я можу вам також сказати, що інколи, коли бувають довгі, великі собиття, що може відбутися? Ми бачимо, що там, типу, самі жінки. Але буває таке, що ми, звичайно, не знаємо, чи у цій групі є цей чоловік, чи його немає. Ми не бачимо, нам здається, що ми бачимо лише жінок. Але в польській мові один чоловік змінює всю ситуацію. Тому в офіційних ситуаціях, коли у нас є якийсь концерт, чи якась інша вистава, і людина має звернутися до всіх глядачів, вона зазвичай обере форму панство, навіть якщо їй здається, що там лише жінки, лише тому, що вона не хоче образити тих чоловіків, яких, мабуть, просто не видно. Якщо у нас тисяча людей, ми не знаємо, чи там десь чоловіків немає. Так що, якщо ви не впевнені, до кого ви звертаєтесь, краще написати чи сказати «панство». І зараз дуже важливий момент. Якщо ми звертаємось, ми вже знаємо, яку форму звернення обрати. Ми знаємо, чи у нас формальні чи неформальні відносини. Знаємо, чи це одна чи більше осіб. Ми вже вибрали правильну форму звернення. То зараз треба вибрати правильну форму дієслова. І тут дуже важливий момент. Ти робиш, ви робіте, ти зробиш, ви зробіте, ти зробилась, зробилась, ви зробилище. Це здається логічно, правда? Це просто особа, до особи має бути добрана правильна форма дієслова. Але зверніть увагу на пан-пані. Пан-пані вимагає форми третьої особи. Тобто не пан робіш, а пан робі, так як он робі. Це дуже важливо, тому що ця форма робіш, якщо я запитаю, що пан робіш, це не дуже приємна форма звернення до людини. Якщо хтось зробить щось таке, що мені не подобається, я можу таке сказати – «Це пан робіш?» Але це буде не дуже культурно і не дуже приємно. І треба на це звернути увагу. І так як слово «пан» і «пані» вимагають третю форму дієслова «однини», тому що це одна особа, так, пані, панові, панство, це множина, так що вимагають третьої особи множини. Оні роб'ю, пані роб'ю, панові роб'ю, панство роб'ю. І зараз будьте обережними, наприклад, в минулому часі. Пані робіли, панові робілі і панство робілі. Це дуже важливо, тому що в нас є цей чоловічо-особий рід і нечоловічо-особий рід. Це зовсім інша тема і не на сьогодні, на жаль. Але треба на неї звернути увагу, на неї. І якщо ви цього не знаєте, то вам важко буде вживати ці всі форми правильно. Тому що крім того, що ви вже вибрали третю особу множини, треба в минулому часі знати, яке там має бути закінчення, тому що в польській мові їх два, залежно від того, чи у групі є чоловік, чи його немає. І
Я тут написала з такою зірочкою «робіче». Звичайно, найкращий варіант – це сказати «цо панство робів», «цо пані робів». Але є такий варіант. Це трішки змішання цього варіанту «ви» і цього варіанту «пані, панство». Коли ми беремо другу особу множини, форму для другої особи множини, і нам виходить, а це пані робіче? Як панство відіче? І якщо ви були в Польщі, ви могли це і прочитати, і почути багато разів. Це неправильно. І це можу вам сказати. Це неправильно. Це трішки менш офіційно. В дуже офіційних, дуже формальних, дуже важливих ситуаціях ніхто не буде вживати такої форми. Але якщо викладач говорить до студентів, в них гарні відносини, він може сказати, як панство відіте, «Ютро панство напишете колоквіум». Я не рекомендую вживати таку форму, особливо, якщо ви хочете здавати сертифікат з польської мови, тому що це буде неправильно. Але пояснюю, щоб ви не були здивувані тим, що відбувається. І, звичайно, в польській мові маємо відмінки. Їх 7. І всі ці займенники відмінюються. Особливо рекомендую звернути увагу на займенник «ти» і на це, що в 3 відмінках у нього тут є 2 форми на вибір. Мабуть, ви це знаєте, мабуть, ні, я це швиденько скажу. Якщо у вас є просто звичайне речення, ви вживаєте коротку форму цього займенника. Якщо цей займенник іде після таких слів, як «ви», «з», «на» і так далі, тоді у нас, тобто прийменників, тоді у нас довга форма. І так само, якщо ви хочете поставити дуже сильний акцент на цей займенник, також використовуєте довгу форму. Наприклад, «Чебє кохам». «Не його, чебє». Так? Звичайна форма – це «кохам тє». Але можете сказати «то чебє кохам, не його». Так, кохам тільки тебе. Тут просто йде акцент на саме цей займенник, тому він довгий. Далі я рекомендую звернути увагу на відмінювання слова «панство», тому що ви знаєте, що панство – це чоловік і жінка або група людей, але панство – це також держава. І зверніть увагу на знахідний відмінок, тому що якщо я бачу державу, то я бачу панство. Якщо я бачу пана і пані, то я бачу панства. Окей? Добре. І зараз у нас така тема, яка зараз в Польщі дуже цікава. І це саме це як звертатися до когось на роботі. І тут є дуже багато різних ідей, тому що зазвичай звертаємося так, як прийнято на цій роботі, на яку ми пішли. Тобто, в усяких офіційних постановах Польщі, у всякій адміністрації, там всі будуть звертатися один до одного через пан-пані. Якщо ви працюєте в якоїсь корпорації, там зазвичай все ж таки люди будуть між собою в більш неофіційних, неформальних стосунках і будуть звертатися до себе через «ти».
І, на жаль, я не можу вам сказати, як точно маєте звертатись до своїх колег на роботі, тому що це зараз в Польщі трішки змінюється і залежить від фірми, в якій, на яку ви працюєте. І у нас, звичайно, є кличний відмінок. Коли ми звертаємось до когось, ми можемо його вживати, можемо його не вживати. І питання, коли його вживати, це дуже цікаве питання. Можемо сказати: «Оля, дай мій телефон», або «Олю, дай мій телефон». І котру з цих двох форм обрати? Найкращий варіант – це вживати кличний відмінок тоді, коли ми звертаємось до людини. Так що я б обрала все ж таки друге речення: «Олю, дай мій телефон». Але кличний відмінок в польській мові вимирає, і про це треба сказати. Але ж, хоча він вмирає, варто подивитись на це, як його створюється. У нас, залежно від роду, в однині будуть різні закінчення. Це, що дуже класно, зразу можете звернути увагу, що якщо це середній рід, наприклад, дєцько, дівче, це така трішки не принизлива, але більш грубша форма слова дівчина. Якщо це слово середнього роду, і прикметник, і іменник, вони мають форму називного відмінку. І це супер. Мале дєцько, то є мале дєцько. Дєцько, що ти робиш? І зараз маємо чоловічий рід, і в чоловічому роді прикметник має форму називного відмінка, а іменник має форму місцевого відмінка. І тут у нас є приклади: «Мілий колего», «Дорогий Томашу», «Мисля о Томашу», «Дорогий Томашу», «Кохане Ришарді». Звичайно, в місцевому відмінку, якщо ви його вже пройшли в польській мові, там дуже багато всяких альтернацій, на це тут немає місця. Тут просто інформація, що він має таку ж форму, як і місцевий відмінок. А у жіночому роді маємо три можливі форми. Зазвичай закінчення «о» в повних іменах і зазвичай в інших словах теж закінчення «о». Якщо у нас м'яка основа слова або пестлива форма імені, у нас буде закінчення «у». Але якщо, а є такі форми, якщо слова жіночого роду закінчені на «і», «пані» або «містшині», або вони закінчені на приголосну, вони матимуть форму таку, як родовий відмінок. Тобто, то є пані, нема пані, дорога пані. Добре. У множині все дуже легко. Множина кличного відмінка дорівнює повністю множині називного відмінка. Коли точно треба вживати кличний відмінок? Це такий момент, коли його майже ніколи не можна пропустити. Це всякі навкові титули. Коли ми звертаємось до якогось професора, до викладача і так далі, ми вживаємо його титул. Тоді нам треба додати, звичайно, форму «пан» або «пані», залежно від того, до кого ми звертаємося. І вживати форму кличного відмінку. Далі у нас всякі речі, пов'язані з роботою. Це назва посади,
назва професії інколи. Наприклад, пані Презесі, шеф'є. Коли ми звертаємось прямо до цієї людини, безпосередньо до цієї людини, ми будемо вживати в таких моментах кличний відмінок. І будьте обережними, тому що дуже некультурно, якщо людина, не презес, а віце-презес, віце-ректор, віце-декан, заступник декана і так далі, дуже некультурно казати «пані віце-декані». Краще сказати «пані презесі», «пані ректоже», «пані декані» і так далі. Це просто тому, що якщо ми вже звертаємося, то краще трішки підвищити цю людину в наших очах. Польська мова дуже має таку тенденцію до цього, щоб підвищувати співрозмовника. І момент, коли точно, 100% не можна пропустити кличного відмінку, це тоді, коли ми хочемо когось образити. І ми кажемо: «Ти драню, квамцо, ошуще!» Ми звертаємося безпосередньо до цієї людини. І ми хочемо цій людині показати, що вона не така, що вона бреше і так далі. І тоді ми точно будемо вживати цей кличний відмінок. Крім того, звичайно, ми звикли до цього, що коли ми кажемо побажання, теж вживаємо цей кличний відмінок. Але, я думаю, це, що ці образливі слова ви запам'ятаєте. Це може колись придатися. Надіюся, ні, але життя таке є, що, мабуть, так. Добре. Я дуже вам дякую. Якщо є питання, я зараз на них відповім. І якщо ви будете зацікавлені вивченням польської мови або матимете якісь інші питання, не встигнете тут, то запрошую вас до контакту. А зараз бачу перше питання. Якщо я хочу з кимось сваритися польською, але це мало знайома людина, скажімо, хтось в магазині, і я хочу сказати: «Ви був дур», то теж говорити «пшес пан»? Так. Так, теж говорити «пшес пан», і тоді саме цей момент, про який я сказала раніше, можна тут вжити цю форму, таку трішки принизливу, «єстеш пан», тобто вживаємо другу форму дієслова, форму другої особи дієслова, і форму «пан». Це все ж таки ми культурні, ми показали, що ми знаємо, що це формальні відносини, ми не знаємо цієї людини, але ми вжили цю форму дієслова, яка відповідає «ти», то це вже не аж так офіційно і трішки все ж таки принизливо. Я б рекомендувала таке звертання. Добре. І бачу друге питання. Длачого інтерфейси телефонів звикле мовлю до ужитковника «ти»? Інні язики радше вживають форми грічностьової. То є швітне питання. Обецні в язику польським мові ще дуже дуже о тим, що наш язик може через те, що Поляці дуже дążą до тієї культури американської, яка є для вielu молодих Поляків взором, дуже бережемо з тієї культури, бережемо перед усім ту безпосередність і неформальність, яку оферує язик англійський. То значи, що все є на «ти». І то не сон тільки інтерфейси телефонів, то сон, наприклад, реклами. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że reklamy w Polsce, prawie wszystkie reklamy, mają formę «ty». Jeszcze niedawno
niedawno, 30 lat temu, 20-30 lat temu, jednak ta forma reklamy była oficjalna, formalna i było niech pan zobaczy, niech pan przyjdzie, kupi i tak dalej. A teraz mamy kup, przyjdź, skorzystaj z oferty. Akurat telefon jest nasz, więc w stosunku do nas może być nieoficjalny, bo to jest nasz telefon, to jak nasz przyjaciel. Ale tak, jest takie, język polski jest z tych języków słowiańskich chyba taki jednak mimo wszystko najmniej formalny obecnie, bo w dużo większej ilości sytuacji używamy tej formy ty. To są właśnie reklamy, to jest interfejs telefonu. Takie sytuacje, gdzie jednak w innych językach słowiańskich, o ile wiem, będzie używana ta forma oficjalna, u nas już nie. Jeżeli to wszystkie pytania, to bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia.